Іван Ус, кандидат економічних наук та головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, вітаю. Вітаю вас, пане Андрію, і вітаю всіх глядачів каналу Ukraine World News. Дякую. І у мене до вас одразу питання, знаючи, що ви багато коментуєте саме для арабських ЗМІ. Напевно, у вас були вже, починаючи з 22 березня, багато включень, в тому числі і про те, що в Україні про це думають. Мені цікава їхня думка. Мені цікаво, що зараз відбувається в арабському світі у зв'язку з подіями, які сталися 22 березня в Підмосков'ї. Ну, одразу скажу, що увага дуже велика. Тобто, багато арабських каналів, попри те, що зрозуміло, що вони зараз концентрують увагу на Газі, саме про Москву говорили, багато сюжетів зроблено, і навіть канали, які повністю сконцентровані на Газі, наприклад, Аль-Джазіра, найбільш відомий арабський канал, вони також багато уваги приділили. Єдине, що вони, ось, наприклад, учора ввечері якраз мав ефір на, щоправда, американському каналі, але який мовить на Близький Схід, Аль-Хура, якраз обговорювали цей терористичний акт, і там питання було ведучих, чому Росія звинувачує Україну. Тобто для них не зрозуміло, що як Україна тут дотична, адже Ісламська держава, вона і відео показала відповідні, зняті бойовиками, і, власне, взяла на себе відповідальність, але ж все одно Росія усіляко прагне притягнути Україну. Тим не менш, в коментарях до сюжетів, які дають арабські канали, там араби пишуть, що так, то Україна точно Україна. Тобто, але підкреслюю, це, скажімо так, громадяни, які, а може і не громадяни, то також дуже важко визначити, може це російські боти, які просто знають арабську і пишуть подібні коментарі. Тим не менш, дійсно, факт цього теракту, він дійсно набув наголосу, і дійсно арабський світ, який, ну скажімо так, має імідж доволі терористичний. І я навіть згадую 22-й рік, коли на тій же Аль-Джазірі казав, що зараз Росія стала головним терористом, а якраз Аль-Джазіра дуже сильно мене підтримувала у цьому твердженні, адже для них це було якби зняти імідж негативний з себе і перекласти його на Росію. І, ну, поки що це не вдається, але, знаєте, все може бути. Так, ну, все може бути, тим більше Росія, вона все більше і більше запроваджує методи саме терористичні. І по факту сьогодні ми, можливо, стоїмо на початку якоїсь нової війни, окрім того, що вона і так вже триває, починаючи з 2014 року агресія Росії проти України, з 2022 року пряма агресія Росії проти України. Але зараз може розпочатися перша терористична війна. Ну, тому що Ісламська держава, яка має свої осередки, ну, практично в кожній країні світу, може оголосити таку собі певну війну проти терористичної Росії. А якщо ми з вами точно знаємо, що, як то кажуть, Схід – це дуже тонка справа, і вони чітко знають, хто слабкий. Ніколи Схід не буде нападати на сильнішого супротивника. Ніколи, тільки на слабкого. І Росія зараз слабка, і вона слабкою себе зробила сама. То, як ви думаєте, може розпочатися перша терористична світова війна? Ну, цілком можливо, бо більше погоджуюсь з вами, що той же ІГІЛ, який постійно хоче нагадувати про своє існування, бо, відверто кажучи, трошки про ІГІЛ почали забувати в останні роки, то якраз можливість нагадати для себе може бути в Росії. І чому в Росії? Тому що вони розуміють, що зараз Росія концентрує всю увагу своїх спеціальних служб на Україні. Тобто вони не займаються внутрішнім життям. І коли ви не займаєтесь внутрішнім життям, то відповідно відкриваються вікна можливостей для тих, хто хоче зробити подібні терористичні акти. Тобто, знаєте, є дуже гарний вислів, який протягом останнього часу почув, що Росія каже, ну як же так, ми ж з арабським світом разом, ми ж з мусульманами разом. А експерти кажуть, а ви знаєте, для ІДІЛ, а Росія – це не союзник, для них і Росія – це ворог, починаючи з Афганістану, потім з Чечні і дуже багатьох антиісламських, антимусульманських кроків, які робила Росія. А зараз, до речі, такий момент, я думаю, про нього може навіть більше зараз почнуть згадувати. Ще в 2022 році, ще тоді не посаджений до в'язниці Ігор Стрілков-Гіркін, який, як то кажуть, вважав себе
людиною, яка як він казав, нажала курок війни в Україні, він сказав таку цікаву фразу, що йому здається, що однією з загроз для Росії є оця значна кількість таджиків та інших мігрантів Середньої Азії, які знаходяться в Росії. Єдине, що він казав, що через те, що будуть зупинені будівництва через брак коштів, ці люди опиняться без грошей, але оскільки вони в великій кількості знаходяться в Росії, то вони якраз і можуть розпочати заворушення, які дуже сильно підірвуть Росію. І я не виключаю, що приблизно такий сценарій може відбутись. Це не означає, що, знаєте, одразу ж питання, якщо Україна і ІДІЛ можуть бути спільниками, ні, ні в якому разі. Ми на стороні західного світу, ІДІЛ воює західним світом, тому ми не можемо казати, що ми десь в чомусь можемо бути єдині. Водночас, слід розуміти, що це, скажімо так, математичною мовою перемінна, нова перемінна, яка може негативно впливати на Росію і підривати її міць, тому що в них свої інтереси. І Гіл Карасау, який взяв на себе відповідальність, це, власне, територія, яку вони вважають, халіфат, який об'єднує Центральну Азію, яка з точки зору, ну ж таки, того ж ділу, управляється маріонетками, поставленими Росією. І тому, коли вони кажуть, що треба очистити владу, вони кажуть, що насамперед треба позбутись оцих саме росіян, які впливають на владу Середньої Азії, і без них їм дасться більше досягти. Тоді, слухайте, знаєте, шукати в Росії, скажімо так, ну, в терористичній державі шукати терористів – це взагалі смішна справа, там кожен може бути терористом. Але якщо подивитися на будь-які мусульманські святкування, ну, я взагалі не можу зараз сказати, що Москва – це православна країна. Ну, якщо подивитися, що відбувається в Москві під час там будь-яких свят, Рамадан, зокрема, і тому подібне. Я зараз не жодного разу не хочу порівнювати мусульман всіх, що всі погані, що всі мусульмані – терористи. Ні. Зрозуміло, що є мусульмані. Зрозуміло, що ісламізація – це окрема історія. І треба так і розглядати, що ісламський тероризм – це зовсім не про релігію, це зовсім про інше. Але, тим не менш, ви можете, я, наприклад, не розрізню, хто там сповідує ісламський терорист, а хто просто звичайний мусульманин. А от в Росії, зокрема в Москві, це стає все більше і більше. Ви навіть подивіться, як там все поводять. Ну, ми ж бачили купи відео, як все поводять бородаті чоловіки з автоматами посеред Москви, навіть без документів, просто стріляють в повітря, і їм за це нічого не буде. А та чи інша, якась там бабуся з плакатом, її одразу забирає ОМОН, чи як там у них називається. Це ж, можливо, теж про те, що Росія сама дала можливість підставитися під удар. А уж тим більше розпочавши терористичну війну проти України. Безумовно. Тобто, і взагалі Росія все більше демонструє, що вона розуміє тільки силу. І це розуміють представники тих, скажімо так, діаспор. Тобто, і вони, бачачи, що на відміну від, до речі, Заходу, який все ще міркує категоріями цивілізації, якихось, скажімо так, більш демократичних підходів, ті представники, вони якраз і кажуть, що окей, якщо Росія розуміє тільки силу, то ми будемо і розмовляти з Росією суто мовою сили. І це дуже сильно впливає на їх ментальність, бо більше. А оці останні події, оці відео з відрізаним вухом, я думаю, що вони ще зіграють свою негативну для Росії роль, тому що фактично вони лише будуть підливати масло в вогонь і так вже сформованих гіпотетично протестів на етнічному ґрунті, тому що нагадаю, скільки було питань там, наприклад, в Росії, коли хотіли будувати мечеть, а певні націоналістичні кола в Росії були проти, і тоді Росія уникнула заворушень. Але це не факт, що їм так і далі вдасться уникати заворушень. Тобто, знаєте, тут я вже вкотре згадую Божену Ринську, нагадую, що це російська блогерка, світська оглядачка, яка в перші дні повномасштабної війни сказала фразу: а чи впевнені москвичі, що Москва захищена? Тому що, кажучи, що влада розпочала війну проти України повномасштабну, але, кажучи, готова влада захистити саму Москву, якщо щось трапиться. І ось
Зараз мені здається, що вкотре слід згадати Божену Ринську. Це висловлювання, тому що дійсно є таке враження, що Москва далеко не захищена, і існують ризики насамперед зараз від представників окремих, не хочу називати всю націю, окремих представників окремих націй, які можуть зробити заворушення в Москві. Це, знаєте, може бути як ефект доміно. Тому що Росія, як би ми до неї не ставилися, століттями входила в, так би мовити, систему колективної безпеки проти країн Близького Сходу, проти, навіть не країн, скажімо так, а різних течій радикального характеру. І це було і за царської Росії, це було потім під час Радянської імперії, і так же саме і зараз. І тому, якщо цей колективний Захід плюс Росія, вони забезпечували певну колективну безпеку, в тому числі в регіоні та і на планеті, а зараз Росія з цього рівняння випадає, то тепер, ну, по-перше, тепер Заходу потрібен новий союзник. Скажімо так, цим їм може бути Україна, в тому числі проти різних ісламських радикальних течій. А з Росією тоді хай вже тоді самі розбираються. Вони обрали свою долю. Я так думаю, так воно буде. Пане Іван, я вам дуже дякую за розмову. Будемо спостерігати, тому що, як я вже сказав, скоріш за все, події з ІДІЛ-К тільки розгортаються в Росії. Іван Ус зараз був з нами на прямому зв'язку.